В Запоріжжі пройшли пам'ятні заходи з нагоди 74-ї річниці визволення міста від нацистських загарбників. Мітинги біля меморіалів об'єднали представників усіх поколінь. Як це було, бачили наші кореспонденти. Сьогодні навіть погода в скорботі. Йде дощ. На мітингу біля меморіалу в парку Клімова зібралися небайдужі запоріжці. Молодіжна організація підприємства «Мотор Січ», представники місцевої влади та, звичайно ж, ветерани. На цьому місці, за різними підрахунками, поховано близько 6600 чоловік, що були закатовані в роки Великої Вітчизняної війни. Завдяки колективу підприємства «Мотор Січ» це місце зробили меморіальним. І щорічно в День пам'яті тут лежать квіти. Во время оккупации было разрушено большое количество жилых домов. Многие люди, тысячи, сотни тысяч остались без крова. Были разрушены промышленные предприятия города Запорожья или то, что осталось после их эвакуации. Но самое главное, погибли десятки тысяч наших с вами земляков. Им не суждено было дожить до освобождения города, не суждено было дожить до Великой Победы. Поэтому мы обязаны, это наша святая обязанность, чтить память о тех людях. Напередодні 74-ї річниці визволення Запоріжжя від нацистських загарбників в пам'ять про полеглих героїв звучали слова подяки за їх безсмертний подвиг. Після покладання квітів до пам'ятника скорботній матері пройшов мітинг біля пам'ятника героям-моторобудівникам. Цей монумент присвячений героїчним подвигам працівників заводу. Внесок кожного з них у велику перемогу не можна переоцінити. Він безцінний. Запоріжці пам'ятають і шанують своїх земляків. Запорізькі моторостроїтелі в єдиному строю встали на захисту своєї вітчизни, свого заводу, свого колективу, своїх рідних, своїх сімей. У пам'ятних заходах взяли участь і представники місцевої влади, депутати міської ради від фракції «Нова політика». Городской властью сейчас по всему городу, во всех районах проводятся митинги, реквиемы памяти о всех погибших, кто отдал свои жизни за освобождение города Запорожья от немецко-фашистских захватчиков. И память об этих людях – это наш святой долг, вот наша святая обязанность, потому что мы живы благодаря их подвигу. Річниця визволення нашого міста від коричневої чуми – це перш за все день пам'яті про тих, хто ціною свого життя завоював для нас мир і свободу.